После цели ще одна і ми. Ну, там вже не далі, типу, определяти, що ми ж. Що ж ти зробив, а? Лови. А от, повезло. Наші дихають реально нам спину жуки. А? Наші хочуть десь дійсно, блін, перше місце. Воно пишеться, пишеться. Сюди можна не дивитися, тут майже нічого не видно. 1-0. Хорошо. Трохи почали грати. Трохи щось зашевелили. Я ж говорю, поки з нами вийдуть, то будуть вже в формі. Якщо не набігаються. Важко лежати. Його я в холодку дуже-дуже плечений. 2-0. Якби ж просто лежати, а то ще ж грати треба. Це подачі, що один, що другий зараз задовжують. Скільки вони, да? Градусів на сонці, хоч цікаво. Немає ніякого? 70. 70? Ні, я не знаю. Ну так в тіні зараз десь 30-ка є. Да? 30-ка в тіні? Ні, нема. 28? Надо виглянути на мобілці. 3-0. Та ну, розберіться вже. Хорошо. Мя! Три подачі підряд. Між до не прийом. Ну. Треба приймати. Вона довго летить, треба приймати. 5-0. Дві куди летить. Одразу можна було. Ні? Дві куди йому пасує. Дуже далеко, дуже широко. Ну, тут неудобно підтримати. Ігор, у вас є шмяч? Не знаю, чесно. Функції нас... має бути. Глянь, Ігор, будь ласка. 6-0. Ні, стоп, було 1-5. Да-да-да, отам, отам, отам. Ага. 6-1. Чесно, не п'ять. Ти що тут? Падай, Вітя. Бігай. Де того? А, там, вот так. 2-6. Та ну, то ж бери. Три м'яча, дали мені туди. Хорош воді. А, я замусив. Зараз дописую. Так, 3-6 виходить. Давай, давай, проходь. Іди далі. У нього проти наших треба подачу. Да, да, да. Ну, а любому Ігорюку не нам буде сложно давати подачу. Да. Смена 4-6. Бобер. Так, Йосі, піди. Виспався, лежав там під столом. Да. Та дрих без садню. Виспався, грати хоче. Почухай, може, її твоє. Я як сім посадку. Йосі, іди, а ну йди. 4-6. Ах, ти що, перелетів, прям на нос. Талка, принесли тобі собаку? На ширку. 7-4. Домашні животні. А сони, проходьте. А де пухто? Проходьте, проходьте. Саша чи Олег? Саша? Ні. А чо? Тільки що буде. Покотил де? Ну я понял. Буде. Запрошений. І вже фонд призовий складений. Запрошений? Да. Запрошений. Зараз граємо, фонд не бігаємо. Да ладно. Давай, давай. 8-4. Кажись. Ні, хай заходять, що, 100 рублей дають. Ну. Я буду тут потім кожного грати. А я, кстати, там, вони договорились. От тоді, пам'ятаєш, з Миленою Олексією. Люди! Давайте пару місяців, то смисл щось призовий. Пам'ятаєш, я хотів бігати. Я ще не граю, все одно проіграю, пам'ятаєш? 9-4. Ну, у нас Бог є, зараз.
Цей малий тут бігає без присмотру, капець. Ну, блін, такий малий, така, кажеться, взяв би в кулак і ще вибив. Ну, це за ним хоч трошки наблюдає. Так, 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 так. Це що вже, виходить, 10? Ах, куди? Да, значить все правильно. 5-10. 5-10. Що я не помив? Правильно. Да. 5-10. Прям дев'яточку. 6 уже. Причому вже друга подача. Пасуй. Асик. А чо боком? Що це за? Андрій вже теж не хоче. От тобі пас знизу. Так він збоку вообще. Надо ж вибігти, повернутися, присісти. Що я говорю? Кого будемо починати подавати? Сім. Навірно, так. Хорошо. І він дивись, і він буде все писати, треба було просто мені в защиті так, все, ти в кадр попадаєш. Я буду втікати. Да, мені реагать защити, бо він не буде бити, він буде катати, він же все так скидує. А що, Андрея? Витя, хай пасує, ми теж до пасує. В принципі, так. Да. Але Андрюха може з першого виводити. Ні, Вітя з першого не б'є. Ні, Андрюха з першого. Ну так, да, так. Да. 11-7. Куди він вивів? Дивись, на раз. Хорошо. Андрюха з такого прийому ще нормально йому паснув. Эх, стоп. Ці малічі не вилетіли. Ну. Зараз вони грають проти Віті. 12. 7 було, здається. Ви, повиш. Хорошо, нема. Окей, катну якусь таку. Да вообще, фігню. Хорошо, молодець, побігай. 7-12, мабуть. Уже 8. 8-12. Ведуть, покажи. Ведуть, 12. 3 очка на ж. А ти часто відволікаєш. 8-12. Що він знов туди побіжав? Чи на скидку типу біжить? Я не знаю, чи хоч думаю, що Вітя в лінії, так м'ячик знов туди за антенну. Чудово! Нарешті! Ще один блок. Да. Ну то сини що ж зробили? Ні, були ще, але давно не було. 14-8. 15-8 партія, гра.